30 липня – перший день за півтора місяці, коли Чернігівобленерго не отримало вказівку від «Укренерго» обмежити постачання електроенергії. Ситуація в атакованій ворогом енергосистемі покращилася. Про це сказав представник приватного підприємства під час наради в муніципалітеті. Куди його запрошують, щоб обговорити проблемні питання? Натомість негода і сильний вітер, які вирували містом 29 липня, залишили близько тисячі домогосподарств чернігівців без електропостачання. По вчорашній негоді, яка була в мережах міста Чернігова, 3 масових пошкодження та 16 одиночних заявок. За сьогодні буде це усунуте, але протягом дня будуть заявки ще надходити. Попри те, що ситуація трохи стабілізувалася, місто продовжує працювати, щоб об'єкти критичної інфраструктури були заживлені під час вимкнень електроенергії. А у людей була вода і працювала каналізація. Десь переключають на інші лінії або ж забезпечують генераторами, як, до прикладу, на одному з будинків по Красносільського. Сьогодні ми встановлюємо там генератор, елементи захисту цього генератора. Домовились з ОСББ, що вони виділяють людину відповідально. І сьогодні ми проводимо навчання цієї людини і потім передаємо генератор. Попри прогноз «Укренерго» на 30 липня, без застосування заходів обмеження, енергосистема все ще оговтується після ворожих атак. В ранкові та вечірні години найбільшого споживання потребує нашої допомоги. Тож людей просять при можливості перенести користування потужними електроприладами на денні години з 11 до 15. Це період, коли в енергосистемі найбільше електроенергії завдяки активній роботі сонячних електростанцій, зазначають в «Укренерго».